вітаю, Вісті ТТБ з новинами сьогоднішнього дня. Коротко про головне. Найближчим часом у кожному районі Тернопільщини відкриють центр адміністративних послуг. 500 глюкометрів передали благодійники тернополянам, які хворіють на цукровий діабет. 21 червня у Тернополі – Олімпійський день, а 30 червня стартують сільські спортивні ігри. Сьогодні – день дільничного інспектора. У Бережанах відкрили будинок дільничного міліціонера. Перше за останні 3 роки в Україну з офіційним візитом прибув президент Білорусі Олександр Лукашенко. За цей час накопичилось багато питань щодо двосторонніх відносин обох країн, наголосив Лукашенко під час зустрічі з президентом України Віктором Януковичем. Протягом українсько-білоруських перемовин у розширеному складі говорили про співпрацю у торгівлі, економіці, культурі, обговорили гуманітарні питання. За результатами зустрічі підписали низку документів. Конечно, тот значительный потенциал, который есть между нашими странами, мы считаем, что он используется не в полной мере. Есть резервы, и имея такие хорошие отношения, конечно, мы должны иметь и перспективу решения этих вопросов. Поэтому сотрудничество наших деловых кругов, основанная на той договорной базе, которая есть между нашими странами, это то, что необходимо делать для активизации самых различных направлений. Показатель любого уровня – это товарооборот. Мы 8 миллиардов долларов в 2012 году. Это только упщенный товарооборот. 8 миллиардов – это очень хороший объем. 8 миллиардов долларов США. Мы прошли очень серьезный путь от простой торговли к созданию на базе кооперации совместных предприятий. И у нас, и у вас работают совместные предприятия. Это хорошо, но это, конечно, недостаточно. Мы полны решимости свой путь пройти, создавая большее количество с большим объемом производства совместных предприятий с серьезным. Проблема шкільних туалетів на вулиці буде вирішена за 2 роки. Про це повідомив віце-прем'єр Олександр Вілкул. На селекторній нараді він запитав керівників регіонів, як на місцях виконуються соціальні ініціативи президента України Віктора Януковича «Діти майбутнє України» та окреслив головні завдання до початку нового навчального року. У школах та дитсадках взимку буде тепло, обіцяє віце-прем'єр. Каже, заклади будуть готові вже до 1 вересня. До нового навчального року мають відремонтувати системи опалення та котельні у понад 5 тисячах навчальних закладів. Вже чверть від загальної кількості шкіл, 4828 шкіл, та 27% – це 3762 дитсадка – підготовлені до початку нового опалювального сезону та нового навчального року. Загалом по Україні мають бути підготовлені до осінньо-зимового періоду майже 19,5 тисяч шкіл та близько 16 тисяч дитячих садків. Ці школи обладнають теплими внутрішніми санузлами у найближчі 2 роки. Навіть у тих закладах, де погано функціонує каналізація чи немає води, все одно є можливість встановити біотуалети. В кожній школі мають працювати внутрішні санузли. На сьогодні із майже 19,5 тисяч загальноосвітніх навчальних закладів вже більш ніж 80%, 16 тисяч, забезпечено такими приміщеннями. У цьому році за планами регіонів понад 1,5 тисяч навчальних закладів має бути забезпечено внутрішніми санвузлами, а це ще 8%. У найближчі 2 роки, за тими графіками, що нам дали регіони, ця робота має бути завершена.
якомога швидше створити електронну систему запису в дитячі садочки. Завдання, яке поставив віце-прем'єр всім регіонам України. Так, зайшовши на портал, батьки зможуть ознайомитися з роботою будь-якого дошкільного закладу міста та зареєструвати там дитину. Тим часом у Міністерстві освіти вже ставлять у приклад передові регіони. Цей унікальний пілотний проект на сьогоднішній день реалізовано 100% лише в Дніпропетровській області, де, починаючи з грудня 2012 року, всі 927 дошкільних закладів регіону підключені до єдиного порталу «Електронний дитячий садок». За останні місяці в Україні відновили роботи майже 30 дитячих садочків, а до Дня знань в Україні з'явиться 12 нових шкіл, а це понад 3 тисячі нових місць. Відтепер жителі Бережанського району мають можливість отримати дозвільні документи, довідки за спрощеною системою і за короткий термін. У Бережанах запрацював центр надання адміністративних послуг. На його відкритті побували наші кореспонденти. Центр надання адміністративних послуг відкрили на першому поверсі Бережанської райдержадміністрації. У ньому підприємці отримують 69 послуг дозвільного характеру. Термін видачі документів скоротили до 5 днів. Це і в людині дасть в першу чергу то, що людина не буде ходити по всіх організаціях, де може там надаватись послуги. Зараз вона буде мати можливість прийти в одне приміщення і отримати ту послугу. Бережанський центр надання адміністративних послуг – шостий в області. Найближчим часом вони запрацюють у всіх районах. А згодом, якщо пройдуть успішну апробацію, то і у сільських населених пунктах. Зазначив під час відкриття центру у Бережанах голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. На протязі слідуючої неділі у нас вони будуть відкриті в кожному районному центрі. Це дуже добре, тому що люди будуть мати можливість прийти тут, в одному місці, і вирішити ті проблемні питання, які їм потрібно вирішувати. Я думаю, що відкриття цих центрів нам в деякій мірі дасть можливість зменшити корупцію, яка в нас сьогодні ще нічого гріха таїти є в державних органах влади, побори, взятки, які ще ми маємо, воно у нас накопилось за попередні роки нашої незалежності. Але думаю, що об'єднавши зусилля всіх влади, правоохоронних органів, бізнесу, громадськості, нам вдасться і це зло побороти. Сьогодні день дільничної міліції. У Бережанах відкрили будинок дільничного міліціонера. Подробиці у сюжеті. Капітан міліції, дільничний інспектор Наталія Цимбала працює в правоохоронних органах 6 років. На її дільниці проживають 4 тисячі бережанців. Зізнається, що забезпечувати громадський порядок їй нелегко, але своєю роботою задоволена. Порівняно з мужчинами, то ми не настільки фізичні, напевно, підготовлені. І обов'язково з людьми, які прийшли з місць позбавлені волі, в кожного є свій характер, в кожного є своя розмова. Також приходиться трошки важче з сімейними дебоширами, коли ми виїжджаємо, але я не знаю, напевно, що все ж таки чоловіки, будучи в випившому вигляді, в алкогольному сп'янінні, але все ж дивляться на жінку, ну якось... Жінка в погонах – це їх ніби заспокоює. Обов'язки дільничих в Бережанському районі виконують 17 міліціонерів. До відкриття нового приміщення їм доводилося працювати в одній кімнаті. Тепер у просторому будинку дільничного буде зручно приймати заяви від жителів Бережан. Приходить людина, воно, якщо в кабінеті приємно посидіти, поспілкуватись можна з дільничим, вже менш-більш наодинці, кожен дільничий має своє робоче місце. Думаю, що буде приємніше їм відвідувати. За кожним зверненням громадян звертатися до дільничного. У відкритті будинку дільничного в Бережанах взяв участь голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. Керівник краю говорив про перспективу створення на Тернопільщині будинків шерифа, де б дільничні інспектори могли працювати і проживати. Як правило, дільничного не один, не одне село і не два, набагато значно більше, і треба виїжджати, і треба бути першому там, коли, не дай Бог, що якийсь випадок, який, а вони часто, на жаль, ще в нас бувають. Я думаю, що ми в області повернемося
до такої практики, і найближчим часом ми спільно це питання розглянемо на розширенні колегії обласної державної адміністрації. Але от ініціатива і пропозиції чіткі, це, звичайно, будуть йти від керівного складу нашого обласного управління внутрішніх справ у Тернопільській області. Начальник управління Міністерства внутрішніх справ України в Тернопільській області Віктор Сак зазначив, що у своїх контактах з міліцією людям найперше доводиться спілкуватися з дільничним. Особливий напрямок у їх роботі – попередження насильства в сім'ї. Це один з пріоритетів на сьогодні. Людина отримала інформацію, вона йде до нас як до захисника або до порадника. І так на сьогоднішній день і в статутних наших нормативних документах прописані ці функційні обов'язки. Да, дуже багато приходиться виконувати вам роботи з початку дня і до закінчення дня. У вас обов'язків відповідно до нормативних документів дуже багато, тому що робота дільничного інспектора міліції включає в себе все, починаючи від профілактики, закінчуючи розкриттям злочинів, направлення матеріалів до суду. Працівників дільничної міліції Бережанського району у день свята нагородили грамотами та пам'ятними подарунками. А дільничних інспекторів Підволочиського району сьогодні з професійним святом привітав голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян, а також подарував камери відеоспостереження. На Підволочищенні там керівник краю перебував з робочою поїздкою. У Кам'янках цього ж району відвідав амбулаторію сімейної медицини, вручив лікарям необхідне обладнання. Також у Кам'янках Валентин Хоптян взяв участь у відкритті сучасного спортивного майданчика. І сьогодні на нараді обласній державній адміністрації обговорили указ президента України про заходи щодо забезпечення здійснення місцевими державними адміністраціями виконавчої влади на відповідній території. Окрім цього, йшлося про заборгованість заробітної плати, оплату енергоносіїв, ремонт доріг в області. І детальніше про це далі. Днями відкрили два центри надання адміністративних послуг у Гусятині та Бережанах. До кінця червня установи працюватимуть у кожному районі Тернопілля. Надаватимуть адміністративні послуги і у поштових відділеннях. Завдання стоїть таким чином, згідно практики, що ми до кінця цього місяця відкриваємо відповідні відділення, навчаємо людей по 90 населених пунктах. До кінця року через пошту повинні надаватися послуги фактично у всіх поштових відділеннях, які є. Тому ставиться завдання провести відповідні ремонти у поштових відділеннях, виробити відповідні стенди, безкоштовні бланки заяв і тому подібне, з тим, щоб люди могли безкоштовно отримувати послуги, не виїжджаючи до районного центру. Важливим для Тернопільщини є питання переходу на альтернативні джерела енергії. Протягом минулого року переобладнали близько 200 котелень, що дало можливість зекономити понад 4 мільйони кубічних метрів газу. Не залишається поза увагою влади ремонт доріг в області. Невикористані минулого року перехідні кошти – близько 17 мільйонів гривень – населені пункти можуть використати на поточний ремонт доріг. Рішенням виконавчих органів місцевого самоврядування або сесії ви можете спрямувати ці кошти і зробити під'їзні дороги до шкіл, садочків, ФАПів, зробити по населених пунктах. Поки що ці кошти використовують тільки три райони. Звернути увагу до голів адміністрації, на наступну нараду буде проведено детальний моніторинг. Що стосується будівництва, значить, через два дні відбудеться прес-конференція для того, щоб розказати, що робиться в області по будівництву, які є програми, соціальні ініціативи президента. І хочу сказати, що ми по рейтингу здачі житла в першому кварталі на п'ятій позиції відсоток нас становить 113% житлове будівництво. Голова Комітету Верховної Ради України з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму Артур Палатний висловив подяку голові обласної державної адміністрації Валентину Хоптяну. У листі, який надійшов в обласну державну адміністрацію, керівник комітету дякує за сприяння в організації та проведенні в Тернопільській області виїзного засідання Комітету Верховної Ради України з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму. Він також відзначив вагомий особистий внесок голови обласної державної адміністрації у розвиток туристичної галузі в державі, сумлінну працю у справі збереження культурної спадщини України.
500 глюкометрів передали благодійники хворим на цукровий діабет тернополянам. Частина препаратів буде у міських лікарнях, решту роздадуть людям, які їх потребують. Детальніше дивимося далі. В Україні 4% населення хворіє на цукровий діабет. У Тернополі людей з цією недугою 6 тисяч. Тисяча з них потребує регулярної перевірки рівня цукру в крові. Саме їм виділять отримані глюкометри. Є люди, які хворіють на цукровий діабет. Ці люди лікуються і обслуговуються лікарів, які мають спеціальний досвід лікування, які мають спеціалізацію власне по цьому лікуванню. Мова йде про те, що частина глюкометрів буде розміщена в кожній з лікарень, де є поліклінічне відділення, для того, щоб можна було їх використовувати. Але основна маса буде роздана безпосередньо тим людям, які хворі. Є перелік хворих на цукровий діабет і по важкості хвороби, і відповідно разом з соціальними службами, наявністю супутньої патології, соціальними службами буде складатися список, і хворі отримають під розписку, відповідно під певний бухгалтерський звіт, ці апарати. Оскільки половина хворих на цукровий діабет у Тернополі мають власні глюкометри, то за допомогою тих 500, які передали благодійники, забезпечать решту потребуючих людей. Глюкометр дуже простий, це нового покоління, він не потребує ні кодування, ні кодувального чіпа. Великі, чіткі цифри, не треба вводити ні код, нету преднастройки, просто вставляється тест. Полосочка, і він готовий до використання. Представники міської ради зауважують, що з благодійними організаціями працюватимуть і надалі, щоб забезпечити пацієнтів лікарень обладнанням, яке сприятиме поліпшенню здоров'я. Гострі кишкові інфекції стають все більш небезпечними з приходом теплої погоди. Джерелом можуть стати інфіковані продукти, які на вигляд нічим не відрізняються від звичайних. Яку загрозу несуть такі хвороби у сюжеті Ірини Демчук? Кишкові інфекції займають одне з провідних місць в інфекційній патології, особливо в дитячому віці. Заразитися просто через вживання забруднених продуктів, харчування, питної води, зберігання харчових продуктів без належного температурного режиму, недотримання елементарних правил гігієни. За 5 місяців 2013 року на території Тернопільської області зареєстровано 289 випадків гострих кишкових інфекцій. За аналогічний період минулого року було зареєстровано 300 випадків. Тобто є зниження показника захворюваності на мінус 3,4%. Хоча не значний, але є дещо зниження. Кишкові захворювання проявляються не одразу, а після прихованого періоду, який може тривати від 1 до 7 днів. Основними проявами є нездужання, слабкість, відсутність апетиту, підвищення температури тіла, нудота, біль у животі. Сприйнятливість організму людини до кишкових захворювань висока, найчастіше хворіють діти, у яких захисні сили слабші, а гігієнічні навички ще недостатньо виражені. Серед всіх захворівших питома вага найбільшу частку це займає дитяче населення. Від 0 до 17 років серед населення області приблизно захворіло 152 людини, це становить 53%. В свою чергу хочу наголосити на тому, що серед дітей найбільш якоюсь незахищеною верствою є категорія діток від 0 до 4 років. В загальній дитячій захворюваності питома вага їх складає 79%. Тобто це якраз дітки, коли ще в них імунна система до кінця не сформована, і гігієнічні навички до кінця ще не вироблені. Для профілактики необхідно дотримуватися простих правил – мити руки перед приготуванням їжі та перед її вживанням, ретельно мити овочі та фрукти, не купувати продукти на стихійних ринках, при покупці звертати увагу на кінцевий термін придатності та умови зберігання харчових продуктів, звертатися до лікарів при виявленні перших ознак захворювання. Взагалі для кишкових інфекцій характерна літньо-осіння сезонність, тобто якраз пік захворюваності припадає на літні місяці, коли створюються сприятливі умови для зберігання розмноження збудників кишкових інфекцій. Збудники кишкових інфекцій вони передаються харчовим, водним, контактно-побутовим шляхом, тобто при вживанні інфікованих харчових продуктів і води можна захворіти. Щодо лікування, то воно має бути комплексним і починатися негайно. Щоб звільнити організм від мікробів і токсинів, необхідно якомога швидше промити шлунок і кишечник. Для промивання використовують переважно воду або 1-2% розчин соди. Пам'ятаємо, запобігти захворювання значно легше, ніж його лікувати. Ваше здоров'я залежить тільки від вас. 21 червня у Тернополі – Олімпійський день. 30 червня стартують сільські спортивні ігри. Футбольний клуб «Нива» відзначає ювілей. Більше про спортивні новини краю дізнавалася Олена Грисименко.
прес-конференцію розпочали з обговорення приємної події – перемогу Ниви над одеськими футболістами. Нарешті в Тернопіль повернувся великий футбол. Футбольний клуб Нива здобув путівку у першу лігу, а це вже абсолютно інший рівень, це вже абсолютно інша ліга бачення розвитку футболу в Тернопільській області. Виховувати майбутніх зірок футболу вирішили у футбольній академії. Саме це рішення ініціюють в обласній державній адміністрації. Така ділянка для будівництва спортивної школи уже є. Наразі затверджують проектну документацію. Правда, щоб втілити в життя ідею, потрібно кілька десятків мільйонів. Обласний бюджет таких коштів не має, тож надія на інвесторів. Навчання для юних і обдарованих спортсменів буде безкоштовним. Футбольна академія прийматиме юнаків від 12 років. Там діти і проживатимуть, і досягатимуть нових вершин у спорті. Ми говоримо зараз про комплексний розвиток усієї інфраструктури спортивної в межах області. Два роки назад, коли голова обласної адміністрації поставив перед нами всіма завдання відновити діяльність районних стадіонів. Ви всі також пам'ятаєте, і тому зараз ми можемо поїхати в будь-який район Тернопільської області, в будь-який, підкреслюю, і побачити стадіони, в яких встановлені пластикові крісла, в частині з них, які зроблене хороше освітлення, в частині з них, які зроблене накриття на трибуни, нові роздягальні. А це все необхідна інфраструктура для того, щоб там можна було проводити змагання відповідного рівня. Олімпійський день розпочнуть 21 червня. На театральному майдані Тернополя, який того дня буде схожий на велетенський спортивний майданчик, численна кількість спортивних заходів на усі смаки. Кульмінація Олімпійського дня – легкоатлетичний пробіг, який стартуватиме о 17-й годині. У спортивних формах ви упізнаєте багатьох відомих людей краю. Якщо теж почуваєте себе спортивно, долучайтеся до Олімпійського пробігу. Я думаю, що ці заходи надзвичайно корисні і цікаві, і ми їх будемо проводити надалі. Майже всі райони провели вже фінальні, свої районні фінальні ігри, вони готові до фіналу обласних сільських ігор в Козові, який буде проведений 29-30. В рамках цих змагань, я в доповнення скажу, що це не тільки спортивні змагання, це ціле культурно-мистецьке спортивне свято. І на завершення приємна новина для шанувальників спорту та вболівальників футбольної команди «Нива». 30 червня на центральному стадіоні Тернополя відбудеться масове дійство з нагоди ювілею футбольної команди, а також на полі зустрінуться зірки «Динамо Києва» і тернопільської «Ниви». Стартує спортивно-мистецьке дійство, яке буде приурочене 35-й річниці створення футбольного клубу «Нива». В рамках цього дійства ми починаємо його матчем, умовно кажучи, всіх зірок Ниви Тернопіль, усіх часів, які вони тут грали, хто це був, і таким же самим матчем всіх зірок ветеранів Динамо Києва. Ми отримали підтвердження, що тут будуть і Трошкін, і Мунтян, і Заваров, і всі ті легендарні особистості, гру яких ми могли спостерігати тільки по телебаченню, сьогодні, чи не сьогодні, а 30 червня вони будуть у нас. З іншої сторони, команду ветеранів Ниви тренуватиме легендарний Михайло Донець, який починав її ще в Підгайцях, потім вже в Бережанах, і, власне, зробив фактично цю команду. І в його складі будуть грати і теперішній головний тренер там, Ігор Яворський, і Біскуп, і Самардак, і Цесельський. Ми запрошуємо зараз і братів Капанадзе. Тобто це ті знакові люди, які для Тернополя вони абсолютно говорять про те, що люди на них ходили, і ми запрошуємо всіх прийти і побачити цей матч. Спортивного вам настрою, будьте здорові!